На годиннику 21. Вітаю вас на першому міському час новин. У студії з новинами для вас працює Руслан Дроздов. В Україні створили штаб з боротьби проти коронавірусу. За яких умов держава повернеться до жорсткого карантину? Буде розпочати мобілізацію всіх медичних працівників та інших категорій працівників. Вже незабаром обиратимемо мера та місцевих депутатів за новою схемою. Як розібратися у 4 бюлетенях та нічого не зіпсувати? Потім з цієї ж поліцили обрати депутата та поставити його номер у списку поряд. Ось тут. 30 світанків під прапором України. Одесит влаштував незвичайний патріотичний челендж. Емоціонально приходиш в себе, піднімаєшся на якийсь рівень. Все це і набагато більше прямо зараз в новинах на першому міському. Одеська область посіла друге місце за кількістю нових випадків захворювання на COVID-19. За останню добу на Одещині зафіксували більше 600 нових хворих. За даними чиновників, в самому місті захворіли 159 осіб. В МОЗ також зафіксували черговий сумний рекорд України. По всій країні за останню добу від коронавірусу померла 141 людина. В Україні створять штаб по боротьбі з COVID-19, а очолить його президент. За таке рішення вже проголосували в Раді. Завдяки цьому документу планують запровадити безкоштовне тестування на коронавірус для населення, змінити систему надбавок для медиків та збільшити потужності лабораторій. Усе це необхідно, адже епідемія лише набирає обертів. Антирекорди все частіше фіксуються, а в МОЗ вже заявили, за яких умов може повернутися жорсткий карантин по всій країні. Більше подробиць далі у матеріалі Володимира Гросула. Для людей, що мають симптоми або вже хворіють на COVID-19, створять єдину телефонну лінію. Звернувшись туди, громадянин може викликати мобільну бригаду та здати тест на дому, або отримати невідкладну допомогу. Час забору біоматеріалу має бути не більше 4 годин після звернення пацієнта. Тут інвентаризація всіх лабораторій в країні, які тільки існують, і їх повне безкоштовне для людей використання і оплата за рахунок державного бюджету. Тут для всіх медиків без виключення 300% надбавки не похвилинно, а на оклад, причому для немедичних професій теж. Ще у підтриманому нардепами документі йдеться і про безкоштовні ліки для амбулаторного лікування хворих. Усі ці зміни потрібні, адже чинний підхід протидії COVID-19 вочевидь потребував модернізації. Втім, фахівці сумніваються в дієвості нової гарячої лінії. Мовляв, до цього аналогічні номери були і в інших органах. Однак додзвонитися туди було вкрай важко. Ви знаєте, зараз можна успішно подзвонити і на гарячу телефонну лінію Кабінету міністрів України, і Міністерства здравоохранення, і обласних департаментів здравоохранення. Подзвонити можна, дозвонитися не можна. Я думаю, що теж ситуація значительно не зміниться, подзвонити можна буде, ну, а дозвонитися навряд ли. Антирекорди нових інфікованих фіксуються все частіше. Тож в МОЗ вже навіть розробили план реагування, який складатиметься з 4 рівнів. Перший, де наразі і знаходиться Україна, передбачає щоденне число випадків інфікування в межах 5-7 тисяч. З таким навантаженням медична система поки здатна впоратися. Тож нових обмежень, окрім адаптивного карантину, не буде. Другий рівень настане, коли щоденне число інфікованих буде від 8 до 10 тисяч. Тоді МОЗ має збільшити кількість ліжок в лікарнях на 30%. Третій рівень оголосять, коли число хворих з COVID-19 становитиме від 11 до 15 тисяч на добу. А наповненість ліжок по всій країні буде не менше 85%. Тут додатково до заходів другого рівня ми будемо забезпечувати введення жорстких карантинних обмежень в країні із застосуванням повного переліку обмежень червоного рівня епідемічної небезпеки. Буде розпочати мобілізацію всіх медичних працівників та інших категорій працівників. Четвертий рівень – це найгірший сценарій. Якщо щоденна кількість хворих буде близько 20 тисяч, тоді медикам доведеться надавати допомогу за пріоритетом. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
На Одещині підірвали машину кандидата в депутати Роздільнянської місцевої ради. Через поранення голови чоловіка терміново шпиталізували. Відомо, що подія сталася неподалік заправки у Кучургані. Саморобну вибухівку встановили біля дороги. Вона спрацювала, коли машина чоловіка проїжджала поруч. Поліція зараз встановлює всі обставини події. На час роботи оперативників частину траси Одеса-Кучурган частково перекрили. «25 жовтня українці вперше голосуватимуть за новим виборчим кодексом. При цьому, як проходитиме процес голосування через пандемію коронавірусу, досі не зрозуміло. Кабінет міністрів та МОЗ України надали рекомендації, втім, чи виконуватимуть їх територіальні виборчі комісії, та хто забезпечуватиме всіх масками та антисептиками, теж ніхто не знає. І це при тому, що цього разу ми отримуємо на руки 4 бюлетеня». Як зробити свій вибір безпечно, а головне – не заплутатися та нічого не зіпсувати, розповість Олександра Ченкова. 25 жовтня обиратимемо обласних, районних, міських, селищних та сільських депутатів, а ще мерів міст та місцевих голів. Також вперше голосуватимуть і у новостворених ОТГ. Мешканці Одеси та області отримують по 4 бюлетені різних кольорів. За допомогою вже звичних нам бюлетенів обиратимемо мажоритарників у населених пунктах до 10 тисяч осіб та мерів і місцевих голів. А за усіх інших голосуватимемо по-новому. Цього року виборці отримують бюлетені нового зразку з відкритими списками партії. Щоб проголосувати, необхідно поставити будь-яку помітку, хрестик або галочку біля обраної партії. Потім з цієї ж поліцили обрати депутата та поставити його номер у списку поряд, ось тут. Варто зазначити, віддати голос конкретному кандидату можна лише з обраною політсили. Якщо ви поставите позначку біля однієї партії, а потім цифру біля кандидата з іншої, то зіпсуєте бюлетень і ваш голос не зарахують. До речі, можна проголосувати лише за політсилу, а от конкретного депутата обирати не обов'язково. Сейчас у нас есть возможность повлиять на то, кто из той партии, которая нам нравится, попадет в совет. Мы, как граждане, должны понимать, что мы можем не воспользоваться. Мы можем проголосовать исключительно за организацию партии. В таком случае мы отказываемся от возможности повлиять на шансы конкретных кандидатов пройти в совет, но мы всецело отдаем голос организации партии. Також ці вибори не схожі на решту через пандемію. На виборчу дільницю слід прийти у масці та з власною ручкою. Також дотримуватися соціальної дистанції, пройти температурний скринінг за потребою та відповідати на питання членів комісії про власне самопочуття. Виборці з ознаками респіраторних захворювань зможуть проголосувати в окремій кабінці. Втім, таких на дільницю можуть взагалі не допустити. Взяти участь у виборах на самоізоляції також можливо. Для цього до 20-ї години 23 жовтня треба подати заяву та медичну довідку до територіальної комісії. Такі виборці зможуть проголосувати вдома. Втім, експерти кажуть, до виборів в умовах пандемії Україна досі не готова. Є ціла низка питань організаційних, які поки що, на жаль, до кінця не мають відповідей. Но базові питання – це хто все ж таки забезпечить виборчі дільниці і безпосередньо членів виборчих комісій необхідними засобами захисту. Кабмін перекинув відповідальність за це на місцеві органи влади. І я, на жаль, не дуже впевнений, що всі органи влади будуть достатньо вправними і відповідальними. Фахівці кажуть, ці місцеві вибори запам'ятаються великою кількістю фейків та політичних маніпуляцій, а також нападами на журналістів. До речі, ЦВК цьогоріч розпустила Одеську комісію за порушення законодавства. Втім, незважаючи на це, очікується, що прийдешні вибори пройдуть більш-менш прозоро. А ще експерти пророкують, що одеського мера обиратимемо у два тури. В Одеський регіон не є спокійним і...
необходимо максимально внимание приложить, чтобы эти выборы прошли прозрачно и спокойно. На данный момент пока все показатели и те исследования и социологические опросы, которые публикуются, все-таки все идет к тому, что в Одессе, вероятно, будет второй тур выборов. Но я вам так скажу, что, скорее всего, второй тур выборов, этот промежуток между первым и вторым туром выборов, будет более спокоен, чем сейчас. Також через коронавірус та невисокий рівень довіри до кандидатів цьогоріч очікується низька явка. Втім, попри все, члени виборчих комісій просять громадян все ж прийти та зробити свій вибір, звичайно, пам'ятаючи про усі заходи безпеки. Виборчі дільниці будуть відкриті 25 жовтня з 8 по 20 годину. Олександра Ченкова, Олександр Пережилін, Перший міський. У пам'яті архітектури на Ніжинській, 66, вже тиждень не можуть розібрати завали. 15 жовтня у квартирі мешканців останнього поверху впала стеля, не витримала підлога старого горища. На щастя, хазяйка житла не постраждала, але зараз продовжує мешкати у напівзруйнованій квартирі. Обрушилось чердачне перекриття прямо мені в кухню. А я була в кімнаті. Потом пошла в кухню, хотела зайти и не могла открыть дверь. То есть там уже был завал, и дверь не открывалась. Багатостраждальна будівля руйнується щонайменше 15 років. Тоді тут сталася пожежа. Мешканці весь цей час зверталися до Порто-Франківського ЖКСу, але комунальники поки що людей ігнорують. Одесити навіть готові самотужки відновлювати будівлю. Щоправда, ситуацію ускладнює те, що це пам'ятка архітектури, та будь-які роботи треба узгоджувати з профільним управлінням. Більш того, у будинку багато інших проблем, зокрема, руйнується фасад та падає ліпнина. 15 октября упал просто потолок. Обвалилась, видимо, уже згнившая балка. И после того, как был сделан ремонт в кухне, видимо, или когда делали сам ремонт, или уже просто от аварийности обрушилась эта балка и упала 15 числа вот на кухне со всем потолком. З 22 жовтня перекриють частину дороги на вулиці Торговій. Йдеться про ділянку від Князівської до Пастера, де в травні цього року обвалилася житлова будівля. Тут планують міняти теплотрасу, яку пошкодило через руйнування. Робитимуть це за рахунок компанії, що забудовувала ділянку та спричинила обвалення. Під час робіт громадський транспорт змінить маршрути, в об'їзд їхатимуть 6 маршруток та тролейбус номер 2. Зауважу, завершити все обіцяють до 11 листопада. Это работы аварийного характера, которые связаны с восстановлением теплотрассы, которая была повреждена при обрушении дома на Торговой. Работы ведутся за счет компании, которая вела строительные работы. Коммунальное предприятие теплоснабжения города Одессы оказывает контролирующую функцию, правильность монтажа. И приносим заранее извинения нашим автомобилистам, а также всем одесситам, которые пользуются общественным транспортом по этому маршруту, за временное неудобство. Постараемся закончить в довольно сжатые сроки. На Молдованці розпочали ремонт Олексіївського скверу. На територію 2 гектари прокладають нові пішохідні доріжки, встановлять дитячі та спортивні майданчики, а також висадять додаткові зелені насадження. А ось старовинні ковані огорожі обіцяють відновити в автентичному вигляді. Зараз будівельники вже почали демонтувати старе покриття та монтувати мережу освітлення. Завершити роботи планують до кінця цього року. Нагадаю, вартість робіт складає майже 37 мільйонів гривень. На території 10-ї школи урочисто відкрили новий баскетбольний майданчик. Також тут облаштували ворота для міні-футболу та огородження для волейболу. Оновили покриття, освітлення та встановили лавки. А вуличні художники створили яскравий стріт-арт на стінах. Зазначу, що всі роботи проводили в рамках громадського бюджету. Учні школи кажуть, що завдяки новому майданчику буде можливість тренуватися та показувати кращі результати на змаганнях.
У нас площадки как таковой нормально не было. Здесь было плохо бегать, постоянно кроссовки портились. Сейчас наконец-то дождались, сделали нормальный паркет, можно бегать, играть. Очень ждали этого со всеми другими парнями. Територія майданчика невелика, на всі роботи знадобився місяць. У рамках громадського бюджету на відновлення баскетбольної площадки виділили майже 1,5 мільйона гривень. Пускай маленька площадка, пускай не в тому в олімпійському виді і нестандартним розміром, але в той же час, як сказав Пузирєв, наш знаменитий, о тому, що с маленького начинаются большие победы. Уже смогут сегодня малыши начальной школы заниматься мини-футболом, здесь бегать, а старшеклассники в том числе оттачивать уже какие-то навыки игры или играть в баскетбол. 30 світанків під прапором України. Одесит Денис Шевченко влаштував незвичайний патріотичний челендж «UA30+». Чоловік фотографує світанки та заходи сонця та хвилиною мовчання вшановує загиблих захисників України на Донбасі. До Дениса вже навіть приєдналися учасники з інших міст. Свою акцію чоловік приурочив до 30-річчя незалежності України, яке ми будемо святкувати наступного року. Даніела Заболотна розкаже більше. Ідея челенджу виникла у Дениса випадково, коли він зрозумів, що наступного року українці святкуватимуть 30-річчя незалежності. Тож протягом 30 днів щоранку він зустрічає сходи сонця хвилиною мовчання. Якщо спочатку це була якась такий страх і нагрузка, то зараз я, наоборот, навіть боюся, що буде далі, чим ти займешся, тому що вже привик, легко рано встаєш емоційно. Приходишь в себя, вот поднимаешься на какой-то уровень, потом возвращаешься домой, завтракаешь и едешь уже как будто вот вообще полный сил и здоровья. Очень рекомендую. Протягом місяця Дениса підтримували його друзі та небайдужі одесити, які почали долучатися до акції. Естафету прийняли навіть в Маріуполі. Друзі Дениса кажуть, головна мета челенджу – об'єднати всю країну. Все это полагается еще на очень красивую идею национального возрождения, коего, как мне кажется, в Одессе не хватает. Есть элемент разъединенности, к сожалению, особенно накануне выборов это стало явным. Мы снова разделились. Мы снова забыли о тех символах, которые нас должны были бы объединять. Зустрічає Денис світанки на машині. Має навіть власні символи та повір'я. Всі 30 днів, я сподіваюся, що він доїздить, хоча, звісно, чуть-чуть пострадав від вітру, від всіх цих нагрузок, але, тим не менше, він символічен. Пусть який є, такий є. Не стирати, не трогати руками я його нікому не розрішаю. А ще чоловік хоче привернути увагу і до локальних, але не менш важливих проблем. Наприклад, хаотичного будівництва в Одесі. Болюча точка для нього – забудова тенісних кортів біля парку Шевченка. Ці корти построїв мій отець в своє час. Я як-то не сіст, не мог сидіти на місці. Ми з друзями пішли і грали на Думской в теніс. Після цього ми зрозуміли, що цього недостатньо. Фінал акції UA30+ відбудеться вже цієї неділі в одному з кафе міста. Там Денис покаже 30 своїх найкращих світлин. Анастасія Дементьєва, Даніела Заболотна та Олександр Пережилін. Перший міський. І на цю годину це всі новини. Ви дивилися «Час Одеси». Для вас працював у студії Руслан Дроздов. Бажаю виключно позитивних новин. І до нових зустрічей на першому міському.